хто винний і що робити. Тепер мешканці будинку, де вихідним у підвалі розлився креазот, тимчасово відселили. Їм предоставили гуртожиток, та більшість все ж таки перебувають у друзів та рідних. Аби не пограбували пусті квартири, чергують правоохоронці. СЕС щоденно замірює вміст шкідливих речовин, показник падає. А от хто винний у тому, що рятувальні роботи не почалися вчасно, розібратися важче. Так, у службі надзвичайних ситуацій запевняють, за формою у день інциденту дзвонили у СЕС. А от чи взяли там трубку – це питання. До кого – точно невідомо, адже диспетчер того дня зараз не на роботі. А у СЕС кажуть наступне. Буквально протягом доби ми відпрацювали, ми отримали результати і інформували їх. Цю ситуацію ми аналізували, проте нас повідомили саме в понеділок 18-го. Якби до Держсанепідслужби не дійшло повідомлення у вихідні, навіть і святкові дні, Держсанепідслужба навіть і в неробочий час, звичайно, збирається, і ми виїжджаємо, проводимо вимір. Там проводяться силами МНСників заходи по нейтралізації цієї хімічної речовини. Існує комісія по надзвичайних ситуаціях, у їх є житловий фонд, вони приймають рішення щодо питань відселення мешканців.